м'язи шиї, вони знову ж таки поділяються на поверхневі та глибокі. Якщо поговорити про поверхневі, це поверхневі м'язи платізма, мускулюс платізма, відповідно, це підшкірний м'яз. Зразу під шкірою вплітається, що він в шкіру. Це м'яз, який відповідно відноситься до поверхневої групи. І також до поверхневої групи відноситься мускулюс стерна, клеїда, мастоїдеус. Стерном – груднина, клеїда – це грецька назва, відповідно, ключиці. І мастоїдеус, процесус мастоїдеус – така довга назва. Кожен з вас цей м'яз може пропальпувати в себе в ділянці шиї, коли ви будете рухати відповідну голову. Надпідязикові м'язи, зверніть увагу, надпідязикові м'язи, мускулі супрахіоїди, відповідно, це 4 м'яза. Ну от, дігастрикус, тіліохіоїдус, міліохіоїдус і геніохіоїдус. І підпідязикові м'язи, це також 4 м'язи, ось, тобто 4 зверху, 4 знизу. Це стіліохіоїдус, омохіоїдус, стернотіроїдус і тіроохіоїдус. Тобто класично майже всі м'язи починаються від того, де називається, від структури, де починається, закінчується м'яз. Хіоїдус, ось хіоїдус, дивіться, із 8 м'язів над і під підязикових, ну, відповідно, 6 м'язів, навіть 7, так? М'язів зі словом хіоїдус, тобто вони до підязикової кістки, відповідно, зрозуміло, що це буде важіль підязикова кістка. А підязикова кістка, якщо вважати кількість кісток черепа, так, то є цифри, які називають 29, 23 і 22. 22 – це якщо 14 кісток лицевого черепа і, відповідно, 8 кісток склепіння черепа, 23 – це якщо враховувати під'язикову кістку, 29 – це якщо враховувати 6 кісточок, це 3 справа та 3 зліва в ос темпоралі, запам'ятайте, будь ласка. От. Крім того, якщо говорити про м'язи глибокі, то є бічна група, тут дуже просто 3 драбинчастих м'язів з коленос anterior, medius і posterior, і присередня група м'язів – це глибоких м'язів musculus longus coli. Якщо говорити про поверхневі м'язи, підшкірний м'яз, його функція тягне кутро та вниз і назад, перешкоджає стисненню підшкірних вен, тобто, знову ж таки, це один із тих м'язів, який досить важливе значення має в кровотоці і в ділянці голови та шиї також. Крім того, зрозуміло, якщо його буде тонус втрачений, це буде другий, третій, четвертий підборіддя в ділянці шиї. Грудинно-ключично-соскоподібний м'яз – це м'яз, який досить такий непростий, ну, мається на увазі за функціональним значенням. Зрозуміло, є початок прикріплення, як ми говорили, нахиляння голови і шиї, і закидання голови. І тут цей м'яз дуже важливий саме в ембріональному періоді і в дитячому віці, коли один із правий або лівий м'яз не працює, це вже або працює не в тій повній можливості, що він має це забезпечувати, відповідно, може бути криво шия, тобто в деякій мірі повернута голова направо чи наліво. Це дуже важливий такий момент, який можна легко діагностувати, але не так воно легко лікується. От, і, як кажуть, є такі певні особливості. Тобто, ну, знову ж таки, хочу підкреслити, от, здавалося, є дуже просто платізма і стернокліїдомастоїдоз. Дуже часто студенти питають, наприклад, чому мені не поставили п'ятірку. Ну, вибачте, п'ятірку – це треба, щоб ви знали аномалії, вади цього м'яза, його, наприклад, певні особливості, сучасний погляд і таке інше. Тобто, будьте дуже, ну, якщо ви вивчили матеріал по певній тематиці, спробуйте все-таки подивитись. Це так само і в підручнику описано, вади, аномалії, варіанти м'яза і таке інше. Ну і сучасні публікації по тому, як важливо розуміння цього м'яза, наприклад, або групи м'язів. Ну і ми вже з вами сказали, є поверхневі м'язи шиї,
поверхневі м'язи. І є дві групи – надпід'язикові і підпід'язикові. Це по 4 м'язи надпід'язикових і 4 підпід'язикових. Двочеревцевий м'яз – мускулюс дігастрикус. Мускулюс дігастрикус – особливість його, що він має переднє і заднє черевце. От, він такий досить великий, ви бачите його локалізацію. Його функція тягне догори і назад під'язикову кістку, опускає нижню щелепу. Чилопід'язиковий процесус стіліоідеус, так? І до під'язикової кістки, відповідно, до заднього кінця тіла під'язикової кістки. Ну, здавалось би, така маленька рогаточка, да? Умовно, під'язикова кістка, але ви пам'ятаєте, там є тіло, великий ріг, задній кінець тіла, ну, відповідно, до тіла більшість м'язів і прикріплюється. Шило-під'язиковий м'яз тягне під'язикову кістку догори і назад. Потім щелепно-під'язиковий м'яз, мілохіоідеус, щелепа, мілос. Щелепно, ось, мілохіоідеус, це такий досить такий потужний м'яз, який додатково укріплює нижню стінку ротової порожнини і дно ротової порожнини, так його ще називають. Крім того, піднімає під'язикову кістку і опускає щелепи. Тут, якщо фіксовані, треба розуміти, так, якщо будуть фіксовані м'язи нижче під'язикової кістки, то цей м'яз буде в деякій мірі впливати на опускання нижньої щелепи. Ну і знову ж таки, щелепи, так, опускання нижньої щелепи. Тут дуже важливий момент не використовувати класично, описуючи будь-які структури в ділянці лиця, просто слово щелепа, тому що є нижня щелепа і верхня щелепа максиля і мандибуля. Крім того, підборідно-під'язиковий м'яз має початок, підборідна ось нижньої щелепи, і прикріплюється до тіла під'язикової кістки. Тобто геніохіоїдус, підборіддя геніохіоїдус, під'язикова кістка, піднімає і тягне вперед під'язикову кістку, опускає нижню щелепу. Ось, це м'яз геніохіоїдус, ну, відповідно, так само частково утворює ще і нижню стінку, укріплює діафрагму, нижню стінку ротової порожнини. Підпід'язикові м'язи. Підпід'язикові м'язи це м'язи мускулі інфрахіоїди. Якщо надпід'язикові супра, то підпід'язикові інфрахіоїди. Лопатково-під'язиковий м'яз груднинно, груднинно, да? Стерном це груднина, так? Груднинно-під'язиковий м'яз. Груднинно-щитоподібний і щитопід'язиковий. Відповідно, ці м'язи, якщо говорити про їх функції, то лопатково-під'язиковий буде тягнути вниз і в бік під'язикову кістку. Омохіоїдеус, дивіться, омо-лопатка, омохіоїдеус до під'язикової кістки. Як ви думаєте, оця структура сухожилкової переділка? Це, звичайно, місце, де буде проходити довгий, потужний м'яз поверхневої групи мускулостерноклеїдомастоїдеус. І в тій ділянці, знову ж таки, в тілі людини все ергономічно і продумано. Так? От, в тому місці в мускулюс омохіоїдеус з'являється сухожилкова така перетинка, умовно є верхнє та нижнє черевце. Або, як кажуть, марго, парс вентер інферіор і вентер суперіор. Ось верхнє і нижнє черевце, так? Груднинно-під'язиковий м'яз, відповідно, опускає під'язикову кістку. Стерном, як ми вже сказали, груднина, хіоїдеус – це відповідно під'язикова кістка. Ну і стернохіоїдеус. Тобто тут все просто омохіоїдеус, стернохіоїдеус, так? Якщо говорити ще про два м'язи, то є грудинно-щитоподібний і щитопід'язиковий. Тобто з'являється такий, як кажуть, перевалочний пункт, який буде в деякій мірі прикріплюватись до щитоподібної хреща. Ну от, це гортані, так? І, відповідно, буде стерна тіроїдеус і тірохіоїдеус. Ще раз, омохіоїдеус, лопатково-під'язиковий, стернохіоїдеус, відповідно, грудинно-під'язиковий,
стернотіроїдоз і тірохілоїдоз. Якщо надпід'язикові, то дігастрикус, стіліохілоїдоз, омохілоїдоз і геніохілоїдоз. Тобто 4 там, 4 там. Чому я все-таки наголошую на тому, щоб ви знали кількість? Тому що, знаючи кількість, ви намагаєтесь деталізовано повторити і відтворити ту кількість, але вже в форматі назв і таке інше. Якщо говорити про бічну групу м'язів, глибоких м'язів шиї, це передні, середні і задні драбинчасті м'язи, ви бачите, тут вже йде співпраця із передніми грубками поперечних відростків других, шостих шийних хребців у передньому. Початок середнього, передні, поперечні відростки другого, сьомого шийних хребців. Процесус трансверзус, процесус трансверзус, процесус трансверзус, але тут туберкулюм антеріор, в задньому туберкулюм постеріор, от, а тут в середньому поперечний відросток повних. Так? Другий, шостий, четвертий, шостий – це задні, і другого, сьомого шийних хребців поперечні відростки – це початок середнього драбинчастого м'яза. Щодо прикріплення, горбок переднього драбинчастого м'яза на верхній поверхні першого ребра, і тут спрацьовує асоціація, яку ви повинні зразу ж відтворити: туберкулю мускулі скалені антеріоріс коста пріма. Коста пріма, там є така відповідна горбистість, до нього приєднується передній драбинчастий м'яз. Передній драбинчастий м'яз мускулюс скалінос антеріор. Так, в свою чергу, мускулюс скалінос медіус буде до верхньої поверхні першого ребра приєднуватися і піднімає ребра, бере участь в акті вдиху, нагинає шийний відділ хребта вперед чи в бік. Якщо говорити про передній драбинчастий м'яз, то він піднімає ребра, бере участь в акті також вдиху і нагинає шийний відділ хребта вперед і в бік. Тобто тут зрозуміло, яка співпраця хребтового стовпа і грудної клітки внаслідок цього буде. Ну і задній драбинчастий м'яз, він також піднімає ребра, бере участь в акті вдиху і приєднується до верхнього краю і зовнішньої поверхні другого ребра. Тобто якщо задній, то до другого ребра. Якщо передній, то туберкулю мускулі скалені антеріоріс костепріма, і до верхньої поверхні першого ребра приєднується мускулю скалінус медіус. Довгий м'яз шиї, вертикальна коса і нижня частина, знову ж таки, взаємодія із грудним тими шийними хребцями. Якщо верхня коса частина довгого м'язу шиї, то це передні грудки поперечних відростків 3-5 шийних хребців, ну і нижня коса – це передня поверхня тіл 1-3 шийних хребців, відповідно. Щодо прикріплення, тут взаємодія із передніми грудками, дивіться, тут 3-5, тут 2-6. Тобто верхня коса частина оріго 3-5, інсерціо 2-6, так? Ну і нижня коса 1-3 шийні, хребці передня поверхня тіл 1-3 шийних і інсерціо 5-7. Ну і відповідно згинання шиї, повертання голови, ці м'язи будуть здійснювати внаслідок того, що вони будуть розташовані по бокам, їхнє скорочення будуть рухати відповідно голову, от, в сторони.